Україну чекають значні перемоги ще до кінця цього року. І ні, це не прогноз від медійних радників Офісу президента, а від Головного управління розвідки Міністерства оборони. Що про рух ЗСУ і подальші перспективи війни говорить Кирило Буданов? Скільки дронів камікадзе насправді закупила Росія в Ірану? І як союз двох країн-терористок може змінити дипломатичний баланс у світі на користь України? Про наслідки російських атак за останні 10 днів і про так званий «другий фронт» із Білорусі, яким так охоче росіяни погрожують у помийних телеграм-каналах. Дивіться хроніку подій 237-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Писака. Другий фронт від Лукашенка. У мережі поширюють відео з Білорусі. Техніка з новим маркуванням. Двійка у трикутнику. Армійці з червоними пов'язками. Російські військові пропагандисти з ниття перейшли на нову тему. Радісно обговорюють майбутній наступ на Україну. Але насправді усі нинішні рухи в Білорусі створені лише для картинки та додаткової інформаційної напруги, а не реального наступу. Про це в інтерв'ю для обозрівателя говорив керівник української розвідки Кирило Буданов. А ще спрогнозував значний прогрес для ЗСУ в найближчі 2,5 місяці і розповів про настрої щодо майбутньої поразки у самому Кремлі. До кінця року ми ще просунемось вперед значно. Це будуть такі значимі перемоги. Ви скоро це побачите. Я сподіваюся, що це може бути Херсон. До літа це має все підійти до завершення. Нова теза з'явилася, до речі. Її абсолютно відверто вже промовляє і керівництво Росії. Наше головне завдання – не програти. Програш Росії, проте він буде. Цього вже не можна зупинити. Він призведе до її руйнації. Росія буде зруйнована, але нині намагається зруйнувати українські міста. У Державній службі з надзвичайних ситуацій звітують, лише за останні 10 днів унаслідок масованих обстрілів загинули понад 70 цивільних. Травмовані близько 2,5 сотень. Найбільше ворог цілив по столиці та області. Під прицілом як критична інфраструктура, так і житлові будинки. У період з 7 по 18 жовтня Росію нанесено близько 190 масованих ударів ракетами, дронами камікадзе та артилерією по 16 областям України та місту Києву. Росія активно використовує іранські дрони камікадзе «Шахети», хоче їх іще більше. За даними української розвідки, у першій партії Москва вже придбала в Тегерана 1750 безпілотників, а тепер планує закупити більш важкі версії ударних дронів, а ще балістичні ракети класу «Земля-Земля». І якщо одна країна-терористка вирішила стати у бізнес-коаліцію з іншою, то Київ має на це відповідь. І це розрив дипломатичних відносин і початок нового рівня діалогу з давнім суперником Ірану – Ізраїлем. Тегеран несе повну відповідальність за руйнацію відносин з Україною. Іран, ви знаєте, що Іран – це червона лінія для Ізраїлю. Сьогодні Україна надійшла офіційну ноту уряду Ізраїлю з проханням невідкладно надати Україні системи протиповітряної оборони та започаткувати якісне співробітництво щодо отримання Україною відповідних технологій. Україна потребує нових союзів, щоби швидше перемогти агресора. І робота на полі бою не зупиняється ні на мить. Минулої доби ліквідовано ще близько 530 окупантів. Знищено ще 11 російських танків, 14 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 6 реактивних систем залпового вогню, 1 систему протиповітряної оборони ворога та 16 одиниць автомобільної техніки. Підбито 2 крилаті ракети і 35 безпілотників. ЗСУ підбивають у небі і палять російське залізяче на землі, але воно залишає сліди в українських містах та селищах. Визволена частина Харківщини чекає на ремонт комунікацій. Люди без води, без газу та електрики. Хто може, намагається зарадити собі сам, а інші допомагають найменшим, які чекають на тепло так само, як і на перемогу. З руками, з ногами замерзнуть не боюсь. Потому что дров я найду, печку затоплю. Вот это у нас вылетело окно. Теперь мы тут только кушаем, а спим в соседней квартире, так как там
Окна целые относительно, окна целые, да. Сильно холодно. Я в Одессе сплю в квартире моей. И все. Олексій Пасак, 5 канал.